У дитячо-юнацькій спортшколі номер 7, що у Тернівському районі, відбувся відкритий міський турнір з боротьби самбо. Зважаючи на карантин та протиепідемічні вимоги, змагання об'єднали близько 30 учасників. Соревнування – це завжди ми підіймаємо рівень нашого спорту. Міжнародний рівень росте тільки з дітей. Тому це наше майбутнє, яке, я думаю, буде нас прославлять на мирових первенствах. У переліку торішніх здобутків Дюша номер 7 – бронзові виступи на першостях світу від Катерини Москальової та Валерії Захаревич. Цього разу Валерія у складі суддівської колегії. Змагання проходять серед дітей 10-11 років. Я займаюся десь 3 роки. Я в жовтих водах. На 44-х багато разів їздив. Бували перші місця, бували вторі, треті, грамоти, медалі. Хочеться добитися міжнародного рівня. Восьмий рік поспіль міський турнір з боротьби самбо проходить за підтримки Костянтина Павлова. Наш міський голова Костянтин Юрійович Павлов дійсно вболіває за спорт в місті. На сесії міської ради було збільшено кількість коштів на розвиток спорту в нашому місті. Майже в половину збільшилась кількість коштів на виплату стипендії кращим спортсменам і тренерам. Це говорить про те, що в місті спорт підтримується. Цьогорічний турнір зібрав 4 команди місцевих спортшкіл та одну з жовтих вод. Змагання проходили у розділі «Стінка на стінку». У підсумку перше місце вибороли юнаки Дюша номер 6, друге – самбісти спортклубу «Торнадо» і третє – вихованці Дюша номер 7. Мені дуже подобалось, тому що я ще ніколи не боровся «Стінку на стінку». Так, це було трудніше, ніж я думав, тому що це якщо проигрують один, то он подводит команду, а если ты проигрываешь на соревнованиях каких-то, там, где нету команды, то ты, ну, учишься на ошибках. 23 квітня криворіжці представлять місто на чемпіонаті України з боротьби самбо серед кадетів. Іван Проводов, Іван Баранов. Цей день спорту.